Вітаю в ефірі СТН. Мене звати Марія Бутко. Якими подіями відзначився цей день? Дізнаєтесь уже за мить. У Київській області більше не буде віялових відключень електрики. В дію ввели повітряну лінію електропередачі Рівненська АЕС, підстанція Київська. Свідоцтво про народження дитини просто у день виписки. Нововведення стартувало у першому пологовому Києва. Життя біля провалля. Як тривають роботи з укріплення схилу під будинком на колишньому Червонозоряному? І одразу до подій на Сході. За добу в зоні АТО поранення отримали двоє бійців. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. У штабі повідомляють, що з початку доби російські найманці здійснили 18 обстрілів. Найбільше неподалік тимчасово окупованого Донецька. Так, 10 разів бойовики зі стрілецької зброї та гранатометів обстріляли позиції наших військ поблизу Пісків. Близько 2 години дня ворог упродовж півгодини інтенсивно обстрілював одразу 3 наші опорні пункти на околицях Новгород. Що неподалік Горлівки. При цьому злочинці застосували стрілецьку зброю, гранатомети, великокаліберні кулемети, зенітні установки та 82-мм міномети. Для придушення вогневих точок противника українські воїни змушені були відкрити вогонь у відповідь із незабороненого мінськими домовленостями озброєння. На цій же ділянці лінії розмежування сторін підрозділи російсько-терористичних військ провокували наших захисників біля Луганського та Артемового, обстрілюючи їх із великокаліберних кулеметів та гранатометів. На підступах до Маріуполя загарбники з гранатометів та стрілецької зброї один раз вдарили по Широкіному. Президент Петро Порошенко взяв участь у введенні в дію повітряної лінії електропередачі Рівненська АЕС, підстанція Київська. Вона забезпечує струмом столицю та центральні і північні регіони. Глава держави зазначив, що це збільшує енергетичну незалежність нашої держави, а робота енергетичного комплексу України стає більш ефективною і рентабельною. За словами глави держави, зараз підвищується навантаження енергоблоків на Хмельницькій і Рівненській АЕС. І в загальній структурі енергобалансу країни збільшується доля атомної енергетики. Це дозволить мати конкурентоздатний тариф та кардинально зменшити залежність від імпорту вугілля. Наступний крок буде покращення системи енергозабезпечення Києва і Київської області, але вже зараз ми можемо сказати, що це унеможливлює віялове відключення Київської області, яке ми мали в цей самий час минулого року. Зараз ми значно підвищили надійність енергопостачання енергетичної системи України взагалі і Києва, і Київської області, зокрема. Президент відзначив, що фінансова підтримка у розмірі 300 мільйонів євро, яку надали ЄБРР та Європейський інвестиційний банк на надзвичайно вигідних умовах, зіграла визначальну роль в реалізації цього проєкту. А збільшення енергетичної безпеки та потужності України значно сприяє інвестиційному клімату, наголосив глава держави. Виправити помилки уряду – саме таке завдання наразі стоїть перед народними депутатами України. Проєкт податкового кодексу та бюджету 2016 вже зазнає нищівної критики фахівців. Тепер парламентарям слід врахувати всі зауваження, щоб прийняти збалансовані рішення. Детальніше про роботу народних обранців цього тижня – Альона Горяча. У критиці кабмінівського проєкту податкового кодексу сьогодні знову об'єдналися всі політичні друзі і вороги. Через слабу підготовку документів урядом ми маємо щонайменше 12 законів, до яких, що формують податковий і бюджетний процес, до яких, на жаль, є дуже-дуже багато питань. Ми будемо голосувати, якщо перше, буде збережена пільгова податкова система для аграріїв і малого бізнесу, якщо буде єдиний соціальний внесок зменшений до 20-22%, якщо буде справедливо встановлена рентна плата і якщо не буде жодного збільшення тиску податкового на людей, і на малий і середній бізнес. Так само в один голос парламентарі розкритикували запропонований до прийняття бюджет, зокрема розмір суми, яку мають віддавати до центральної казни місцеві органи влади. Депутати зазначили, такий проект кошторису зводить на нівець прийняття всіх податкових реформаторських законів. Цього року ми хочемо, наслідок пропозиції уряду, прийняти бюджет, який забирає в прямий і непрямий спосіб з місцевих бюджетів більше 36 мільярдів гривень. Тобто ми не просто повертаємося до минулого року, ми грабуємо місцеве самоврядування в прямий спосіб.
Це недопустимо. Водночас голова Верховної Ради Володимир Гройсман запевнив, хоч і в штурмовому режимі, але помилки уряду депутати виправляють. Сплату в пенсійний фонд до 22% буде зменшено, а податки для малого і середнього бізнесу спрощено. І найголовніше – повне збереження фінансової децентралізації. Система діюча має бути збережена. І така домовленість у нас в рамках робочої групи вже відбулася з урядом. Зараз ми будемо це виписувати вже в остаточний фінальний документ. Також Гройсман наголосив, якщо впродовж 3 днів депутати не встигнуть прийняти бюджет 2016, зберуться на позачергове пленарне засідання. Попри фінансові баталії, не забувають депутати і про проведення обіцяних реформ. Завтра, зокрема, планують покласти початок судовій і таким чином визначити перший пріоритетний напрямок роботи на наступний рік. Завтра першим пунктом порядку денного має бути відправлення в Конституційний суд проекту змін до Конституції задля можливості очищення судової гілки влади, як ми всі домовлялися, через персональну переатестацію усіх суддів нашої країни. Зазначені поправки спрямовані на реформування судової гілки влади, що в свою чергу сприятиме оновленню відповідно суддівського корпусу до суспільних очікувань, відновленню довіри громадян до судової гілки влади, а також забезпеченню функціонування прокуратури, адвокатури та системи виконання судових рішень згідно з європейськими стандартами. Альона Горяча, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Сьогодні перший маленький киянин поїхав додому зі свідоцтвом про народження. Документ батьки немовлята отримали прямо в пологовому будинку. Зареєструвати новонародженого працівникам РАХСу вдалося практично не виходячи з палати. Детальніше про нововведення розповість Наталія Сарданова. Свідоцтво про народження батькам маленького Миколайчика вручили прямісінько в пологовому. Згадують, коли Лелека приніс першого сина, документи на дитину додали клопотів. Ми з першою дитиною, ну, мабуть, години півтори стояли в черзі. Цього разу на реєстрацію витратили хвилини. Задоволені процедурою батьки кажуть, усе відбулось буквально не виходячи з палати. З документів працівники РАХСу попросили лише паспорт. Не було ніякої оплати, безоплатно це все і цілком швидко, так от ксерокс паспорта треба, щоб був. Вечором забрали ксерокс паспорта, наступний день в обід вже були документи. Це велика економія часу і досить зручно. Єдине, що звичайно, батьки мають знати, як вони свою доньку чи сина вже назвали для того, щоб дитина мала ім'я, щоб була можливість виписати свідоцтво про народження. Аби породілі змогли скористатися сервісом, про нього інформують працівники медзакладу. З ініціативи Мін'юсту у столиці проект стартував саме з першого пологового будинку. 2 години на день, двічі на тиждень розпівробітник РАХСу проводить в пологовому будинку для того, щоб, можливо, підказати батькам, як правильно заповнити заяву і перевірити ті документи, які потрібні для оформлення свідоцтва про народження. З часом, запевняють у департаменті охорони здоров'я КМДА, свідоцтва видаватимуть у всіх пологових будинках столиці. Наталя Саданова, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Майже місяць тому на колишньому Червонозоряному проспекті практично під багатоповерхівкою стався сув ґрунту. Тоді тимчасово відселили мешканців одного під'їзду. Як тривають роботи з укріплення схилу, дізнавалися наші журналісти. Вже 3 тижні, як під балконом провалля, а раніше вигляд був куди привабливішим. Через сув опорної стіни довелося зрубати високі тополі. Тепер же пану Андрію милуватися залишається роботою будівельників під гуркіт важкої техніки. Та чоловік радий тому, що будинок непорушний, принаймні в цьому переконують фахівці. Настрій не псують і новини, що терміни робіт вже точно перевищать заплановані раніше 2 тижні. Нам це діло об'яснили, в общем-то, состоянием геології под домом. То есть для того, чтобы не нарушать и не вызвать лишний оползень, сказали, что спешить нельзя. Сказали, да, что в основании колонн земля была очень сырой и как-то под первой колонной даже вроде чуть ли не влажной. Сам же сув для мешканців несподіванкою не був. Їх лише двоє, як палі взагалі стільки часу простояли. Адже довжина їх на кілька метрів менша за висоту пагорбу, для якого вони мали слугувати опорою. Тобто вони просто стояли поруч, ще й додавали собою ваги схилу. Зараз, коли стан ґрунтів вже дозволяє працювати в повну силу, будівельники не покидатимуть майданчики вночі. Так демонтаж завершить вже цього тижня. Будуть небольші шумні мероприятия, будуть висверлюватися
сваи. Днем будет производиться демонтаж и вывоз. К концу недели уже закончатся работы полностью. Работали и в воскресенье, и в субботу. Уже можно работать по полному графику. Далі каскадами встановлюватимуть нові палі. Коли роботи завершать, прогнозувати не беруться. Мешканці ж до будівельників звикли. В звичне русло повернулося життя всього під'їзду. Нас відселили в отель, ми там жили неділю. Потім вже просто надоело нам там жити. Ми почали узнавати, там сказали, що дом в безпеці, можна, в принципі, заїжджати. Всі живуть на нашому етажі. Вот. Недавно останні сусіди заїхали. Тоже сказали, будут жить. Две недели прошло, вроде как ничего не трескается, поэтому люди немножко успокоились. Шум під вікнами мешканці готові терпіти, аби цього разу зробили навіки. Іван Біличенко, Сергій Горбачевський, телеканал Київ. На озері Срібний Кіл знову відновили підготовчі роботи до майбутнього будівництва. Нині туди звозять пісок та засипають водойму. Мешканці Дарницького району занепокоєні, що озеро може взагалі зникнути, а на його місці з'явиться новобудова. Втім, є й ті, хто підтримує роботи. Тему продовжить Вадим Ярошенко. Звільняти територію під будівництво на озері Срібний Кіл розпочали ще декілька місяців тому, розповідають місцеві мешканці. Кажуть, після певного затишшя роботи знову відновили минулого тижня. Вирубили от місяця 2-3 назад. Вирубили якийсь фундамент там заложили, потім прекратилось, почали жалуватися, писати, прекратилось. А зараз опять возобновили з нової сили. А ще зазначають, найактивніше починають працювати з сутінками, немов ховаючись від людського ока. Розпилювали, поджигали все. Вот, и начали завозить песок круглосуточно, ночью этот бульдозер работает. Вот как стемнеет колоннами машины с песком, утром встаем, уже полозеро засыпано. У нас окна на эту сторону выходят, поэтому все видно. Та, як виявилось, не всі мешканці так категоричні щодо робіт на озері. Давно треба про щось зробити. Скільки можна? Озеро так стоїть, неучтене, я так розумію. А якщо його облагородять, там люди будуть більше гуляти? Ми б хотіли, щоб його облагородили, наконец. Летом озеро оккупируют бомжи, погулять там невозможно, вниз спуститься, осколки, грязь, мусор, ну то, что не хотелось бы видеть. Озеро не проточне, як ви розумієте самі. Дома стоять на віка, то запах безумовно є, і не тільки запах, а й забруднення, а зараз хоч щось трохи шевелиться. Ми за те, щоб його благоустроїли і щоб було поменше сточних вод там. Це в першу чергу. ОКП «Плесо» розповідають, за наявною інформацією, земельну ділянку приватному підприємцю виділили ще 3 роки тому. Нині там тривають роботи за проєктом, який було замовлено влітку цього року. Наскільки це відомо нам, там повинно було бути кафе на 50 місць. Безусловно, ми зараз консультуємося з представниками юруправління КМДА. Безусловно, як мінімум, требується серйозний надзор за теми роботами, які сьогодні ведуться. І, безусловно, мабуть, почати потрібно в першу чергу з того, щоб прислушуватися до мнению общественности і тщательно відстежувати, наскільки законно і согласно проєкту виконуються самі роботи. Питання будівництва на озері Срібний Кіл комунальники обговорять з департаментом благоустрою КМДА та визначать, чи не відхиляється забудовник від затвердженого проєкту. Вадим Ярошенко, Тимофій Сорокін, телеканал Київ. Роботу одного зі столичних центрів надання вторинної правової допомоги, що в Дарницькому районі, сьогодні проінспектував міністр юстиції. Як працює система безоплатних юридичних консультацій, бачили наші журналісти. Пенсіонерка Валентина Руденко показує світлини 11-літньої прийомної доньки, яку вже не бачила 3 роки. Каже, що соцслужби позбавили її права на опікунство через вигадану важку хворобу. Пояснює, що судові рішення на користь позивача не виконуються. Користуючись нагодою по правову допомогу, жінка звернулася особисто до міністра юстиції. Дитинку ми взяли під опіку, коли їй було 11 місяців. Рішення винесли про незаконне відібрання дитини, адміністративний суд України, вищий суд. Через виконавче провадження ми направили їм припис про обов'язок виконання рішення у 7-денний термін. Зараз в Україні працюють 100 центрів безплатної правової допомоги. Відкрили їх ще в липні. За півроку туди звернулося 35 тисяч людей. Людина, яка приходить в цей центр, може отримати допомогу адвоката, отримати первинну правову допомогу і отримати консультацію. Тобто це та функція, яку повинно виконувати Міністерство юстиції європейського зразка. Фактично це буде вже функціональне завершення реформи Міністерства юстиції.
Фахівці наголошують, безкоштовну юридичну допомогу в цивільних адміністративних справах або кримінальних провадженнях отримують соціально незахищені люди. До цієї категорії належать інваліди, малозабезпечені, діти-сироти, які позбавлені батьківського піклування, учасники бойових дій та вимушені переселенці зі Сходу. А їх в Україні майже 8 мільйонів. Ті люди, які роками, скажімо, не могли вирішити свої проблеми, які потребували саме юридичного вирішення, звернення до суду, через різні фактори, через свою правову неосвіченість, через брак коштів на адвоката, на сьогоднішній день таку можливість отримали. З наступного року в Україні центри безоплатної правової допомоги отримують функції органів юстиції на місцях. Також створять єдину електронну базу юридичних консультацій на основі типових звернень громадян. Віталій Драчук, Сергій Савчук, телеканал «Київ». Це була остання інформація випуску. Бережіть себе та не втрачайте гарний настрій. Зараз новини спорту, а в мене все. На добраніч. В ефірі «Спорт» моє вітання. Йозепа Блаттера та Мішеля Платіні відсторонили від футболу. Вже екс-президентам найвпливовіших футбольних організацій FIFA і УЄФА заборонено займатися футбольною діяльністю протягом 8 років. За порушення етичного кодексу організації з приводу конфлікту інтересів, надання подарунків та лояльності. Таке рішення ухвалив комітет FIFA з етики. У повідомленні комітету йдеться, цитую, Блаттер, обіймаючи посаду президента FIFA, здійснив платіж на ім'я Мішеля Платіні, який не мав під собою жодної правової основи. Посадові особи вчинили незаконну оборудку 25 серпня 1999 року. Платіні стверджував, що гроші він отримав за усною угодою за роботу у FIFA з 1999 по 2002 рік. Сума, про яку йдеться у повідомленні, складає 2 мільйони швейцарських франків. Це майже 2 мільйони доларів. Окрім заборони, на футбольну діяльність Блаттера оштрафували на 33 тисячі фунтів, а Платіні – на 54. Блаттер вже повідомив, що збирається оскаржити це рішення у спортивному арбітражному суді в Лозанні. Пісня «Їхали козаки» від гурту «Тінь сонця» стане візитівкою збірної України на чемпіонаті Європи 2016 року. Саме вона лунатиме перед оголошенням складу команди. Голосування проводили на сайті Федерації футболу України. У ньому взяли участь більше 15 тисяч людей. «Їхали козаки» обійшла за кількістю голосів «Червону руту», «Вставай, Океану Ельзи», «Весну» гурту ВВ і «Смереку» у виконанні «Медхед». Зазначимо, що пісня «Їхали козаки» добре відома українським вболівальникам, адже саме під неї виходить у ринг відомий український боксер Олександр Усик. У критому манежі на Березняках відбувся чемпіонат Києва з легкої атлетики серед юніорів. Цей захід ось вже 10 років поспіль об'єднує дівчат та юнаків 1999 та 2001 років народження напередодні Нового року. За його результатами буде сформовано збірну Києва, яка представить столицю на чемпіонаті України в Запоріжжі наприкінці січня. Наскільки важливі ці старти для майбутніх зірок легкої атлетики, не за чутками знає чемпіонка юнацьких олімпійських ігор зі стрибків у висоту Юлія Левченко. Вона не лише спостерігала за молодим поколінням стрибунів, а й особисто контролювала об'єктивне суддівство на змаганнях. Для многих деток это первые соревнования, они такие обучающие. Дети вообще начинают понимать, что такое соревнование, как они проводятся, как нужно себя вести, как к ним готовиться морально и физически. Вот. Поэтому это такой хороший старт для многих деток. Наразі це все. До зустрічі.